Ви слухаєте перекладений медіакоментарі від 13 червня 2014 року на тему «Запланованої США атаки безпілотниками Іраку». Добрий вечір. Згідно з сьогоднішніми заголовками у газетах, американські підприємства виводять своїх службовців з регіону Багдада в Іраку. Причиною цьому послужило нібито просування ісламістських бійців ISIS в напрямку Багдада. За словами уповноваженого уряду США, вони зараз обмірковують варіант атаки безпілотниками. При цьому наземні війська Вашингтону виключаються. Для непосвячених відмова американської армії від введення наземних військ звучить заспокійливо, однак не для населення Іраку. Тут слід нагадати про нещодавні, несправедливі, засновані на брехливих причинах військові напади США на Ірак. Про що саме йде мова, коли ми говоримо про безпілотники і чим керується американська армія, ведучи війну в Іраку з повітря, доводить наступний фотоматеріал. Технологія з кожним разом стає все більш відточеною. Тепер у нас розумні бомби, керована зброя точного бою, але при цьому гине більше мирних громадян, ніж солдатів. Їх число зростає з часів Першої світової війни. Під час Першої світової війни жертвами були 10% мирного населення. Під час Другої світової війни вже 50% мирного населення. Під час В'єтнамської війни 70% жертв було мирним населенням. В Іракській війні 90% вбитих – мирне населення. У нас розвинулась повна байдужість по відношенню до нашої зброї. Знизу – наша цільова область. Ми скинули бомби. Яка сила прискорення у пікіруючому польоті? Тепер я знаю, що переживають астронавти. Ось так війна приносить задоволення. Так, ти маєш рацію. Ось так війна приносить задоволення. Так, ти маєш рацію. Отже, ще до того, як США будуть притягнуті до відповідальності перед Міжнародним військовим судом за свій військовий злочин в Іраку, вони вже знову погрожують новими аргументами, новими бомбардировками. Однак те, що США не будуть нападати на всі ці раніше ними дестабілізовані країни, Клягама ОТВ передбачило з усією ясністю ще кілька днів тому. І коли цей випадок буде повторюватися, ми будемо знову транслювати наш короткий фільм «Як функціонують сучасні війни». Шановні телеглядачі, ми просимо вас вивчати все знову цей короткий фільм, поки у вашому мисленні не закріпиться викладений там розвиток. І поширюйте ці знання далі, де тільки можливо. Тільки на цьому шляху є надія, що світова спільнота знову навчиться думати незалежно від мейнстріму, тобто зріло. І що Третя світова війна, яка цілком очевидно стоїть перед нами, ще зможе бути вчасно зупинена. Повторення є мати навчання. Ми щиро вдячні вам за вашу співпрацю.